Французький лідер Еммануель Макрон допустив введення своїх військ в Україну в двох випадках. Якби росіяни прорвали лінію фронту і якби Україна попросила прямо. Стратегічна мета Франції – Росія не може перемогти в Україні. Про це президент Франції Еммануель Макрон озвучив в інтерв'ю виданню «The Economist». Нищівний удар у відповідь. Російський МЗС погрожує відповісти за удари по Кримському мосту, так званому, які нібито плануються у першій половині 2024 року. За даними пропагандистських ЗМІ, речниця МЗС Захарова попередила, що удар відплати отримає Вашингтон, Лондон та Брюссель. Нагадаю, Головному управлінню розвідки України давно озвучили, що, зокрема, незаконно зведений Кримський міст – це військова ціль, яка підлягає знешкодженню. Про приреченість переправи заявляли також в Службі безпеки України. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, раді вас вітати в ефірі. Христос Воскрес! Істинно Воскрес, вітаю вас! Вітаємо! Пане Олександре, низка чутливих тем. Мабуть, почну з ось цього нищівного удару відплати, який росіяни тепер обіцяють нашим західним партнерам. Просто цікаво, на вашу думку, як це може виглядати, принаймні теоретично, і найголовніше, до яких наслідків ця нищівна відплата може призвести? Це, власне кажучи, продовження тих тез, про які говорив Путін перед повномасштабним вторгненням російських військ в Україну. Я хочу нагадати, що він тоді говорив про те, що якщо Захід буде втручатися і допомагати, то будуть такі застосовані заходи, які ще до цього не бачив, натякаючи на те, що він застосує ядерну зброю. Всі ось ці удари відплати, всі ось ці заяви – це натяки на те, що Росія може застосувати ядерну зброю, про те, що не чіпайте, тому що, ну от як можна, Вашингтон і Лондон відчують, ну так що, так скажіть прямо, що ми візьмемо, запустимо ядерну зброю, нанесемо ядерний удар по Лондону і Вашингтону. Я це класифікую так. Якби я був аналітиком в Британії чи у Сполучених Штатах, я би зробив би висновок такий, що Росія попередила про ядерний удар Лондона і Вашингтона. Все, я іншої класифікації, я не бачу інших можливостей, про що малось на увазі, що знає, яка відплата. З іншого боку, ці всі заяви, вони робляться настільки розмито, не конкретизовано, свідомо якраз для того, аби не було зрозуміло, що збираються робити, аби сиділи і думали, і гадали. Ну, от, власне кажучи, я би це сприймав, як класифікував, як те, що Росія погрожує ядерним ударом країни Заходу, і, відповідно, західним політикам відповісти тим же самим. Якщо ви будете готові до цього, то ми теж будемо за це відплачувати. Як ми будемо відплачувати, хай думають. Абсолютно правильно сказав Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що Росію треба тримати в ситуації стратегічної невизначеності і неконкретизації планів Заходу. Ось це дуже правильна заява, так і має бути. Нехай вони думають, який наступний крок може тоді зробити Захід, який наступний крок зробить Україна. Ну от і все. І тоді роблять заяви про свої відплати. Цікаво, що от згадали якраз поляків. Тут два запитання одразу. Ну, ми всі розуміємо, чому. У відповідь на яке запитання Радослав Сікорський якраз відреагував. Він реагував, це для наших глядачів і радіослухачів кажу, на запитання з приводу того, чи можуть з'явитися польські солдати, польська армія на території України в разі, наприклад, такого необхідного запиту від Володимира Зеленського. Це перше. Просто хотілося теж почути вашу думку. І друге питання. От Польща якраз у відповідь на російські ядерні загрози, у відповідь на розміщення, можливо, там нетактичних ядерних об'єктів на території Білорусі. До речі, чи є підтвердження, тому що це теж велике питання. Давно вже просить поширити програму «Nuclear Sharing» на територію Польщі і розмістити там натівські ядерні об'єкти. Чи може це пришвидшитися? Ну, справа в тому, що, скажімо так, перше, зброя на території Білорусі є російська, ядерна. Там є «Іскандери», є ядерні боєголовки. Друге, це змінило баланс і розстановку сил в регіоні. Відповідно, доктрина ядерного стримування тепер має зміститися на схід, якщо ми говоримо про доктрину стримування США або НАТО. Ну, США стримує і гарантує безпеку для НАТО в цьому випадку ядерного стримування. Наступний момент. Чому пішли зараз ці дискусії? Тому що відомо про план,
і Польща, я думаю, поінформована про нього, про те, що Білорусь з Росією розглядають сценарій і розглядали, він не знятий з порядку денного, вторгнення на територію Литви, завезення туди якраз іскандерів з ядерними боєголовками і таким чином шантажувати Захід. Про те, що зброя Росії ядерна вже на території країн НАТО, що ви з цим будете робити, давайте сідати за стіл перемовин, щоб не допустити великої ядерної війни в Європі. Саме тому Польща активізувалася з тим, що потрібно все ж таки розмістити ядерну зброю стримування на території Польщі. Я думаю, що всі ці ознаки і тенденції, які пішли, вони свідчать про те, що Захід стирає чергові червоні лінії. І ці чергові лінії, які полягали в тому і раніше, що не можна наносити удари західною зброєю по території Росії, або, наприклад, не можна розмістити системи стримування, в тому числі і ядерну зброю американську на території Польщі, або, наприклад, те, що не може бути взагалі іноземних військ на території України, поступово це все стирається. Тобто це ще одні кроки, які Захід буде готовий робити за певного сценарію. У відповідності до того, які загрози і виклики будуть. От загрози для країн Балтії вони відчули, треба реагувати. І це, зрештою, добре, тому що в наших інтересах, щоб жодного вторгнення в країни Балтії не відбувалося, оскільки тоді це призведе до того, що окремі європейські країни будуть готові сідати з Росією за стіл переговорів і досягати якогось порозуміння і компромісів в питанні України. Тому важлива і підтримка України, і підтримка країн Балтії, щоб запобігти таким сценаріям. З приводу імовірних подальших кроків наших західних партнерів, пане Олександре, виправте, якщо я помиляюсь, а мені здається, я не помиляюсь, ви один з перших, принаймні вітчизняних експертів, глядачів, проговорили думку з приводу імовірності появи якогось певного експедиційного корпусу наших західних партнерів. Скажіть, будь ласка, з того часу ця ваша думка трансформувалась якось? Якщо так, то чому і в який бік? Ну, от я про поляків, наприклад, запитував, пана Олександра. Ну, дивіться, що стосується... Так, це я в вересні ще минулого року про це говорив. Я стикався, звичайно, з певним нерозумінням і невірою, що це взагалі може відбутися, але ну це не так важливо насправді. Насправді, просто розумієте, хід подій він рухається таким чином зараз довкола України і довкола стримування Росії, що багато хто на Заході теж розуміє, що це зараз з'являється унікальний шанс, якого більше може не бути, зупинити агресію Росії, її авторитаризм прогресуючий. Те, що сказав комісар з питань зовнішньої політики і безпеки Борель, під час дискусії в Оксфорді, він сказав, Росія – екзистенційна загроза для Європи. Він абсолютно правильно сказав не про Китай, а про Росію, що дивіться, отут є Росія. Другий момент, що стосується військ. Я продовжую дотримуватися думки, що це є можливим. Інше питання – мандат цієї місії, умови, що вона буде робити, хто буде командувати, а це має бути Україна, я переконаний, це вже інші питання. Хто це може бути? Я думаю, це може бути Франція, це можуть бути Нідерланди, це можуть бути країни Північної Європи, Британія, думаю, але не виключаю. Польща так само я би не виключав. На сьогоднішній день ви бачите, що вони, у них немає, можливо, 100% єдності там в уряді, але, в принципі, вони теж про це думають. Тому я можу сказати, що якби сталася ситуація, не дай Боже, у нас обвалився би фронт, Росія би загрожувала безпосередньо Харкову, чи пішла би в повторний наступ на Києві, були б загрози, чи ще щось. Я практично переконаний, що окремі країни, такі як Франція, Нідерланди, Данія, Швеція, Литва, вони би запропонували Україні надіслати свої війська для виконання певних функцій і завдань, щонайменше для того, щоб Україна, скажімо так, виконала завдання по стримуванню ворога, а вони в тилу виконували функції, які там виконували українські війська. Так само, я не виключаю, що на стадії, коли б Україна була близька до успіху, наприклад, по деокупації Криму, так само ці корпуси з'явилися б для того, щоб підняти спільно прапор перемоги.
Знаєте, от вчора, ну ви бачили, я впевнений, заява міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. Коментує він чергову заяву Еммануеля Макрона, президента Франції, з приводу того, що може наступити момент, і ні для кого це не мусить бути чимось дивним, що французькі, наприклад, війська можуть також з'явитися в Україні. І Гвідо Крозетто прямо говорить: я не розумію, для чого Макрон це заявляє, це лише підвищує напрямок напруги цей рівень. І наше головне завдання всіх партнерів України західних – це, звісно, зупинка, коли летять ракети. І він каже, хоча б на один день. А там, де один день, там два, три, чотири. Ось така позиція Міністерства оборони Італії. Ну, дякуємо і на тому, тому що вони нам збираються передати, є інформація САМПТІ. Так. І це дуже важливо. Ну, нехай система протиповітряної оборони, вона нам теж знадобиться. Я вам хочу сказати, що Макрон всім таким своїм критикам, зокрема європейським, він відповів. Він сказав, що Франція може діяти одноособово. Коли ухвалювала рішення про відправку військ в африканські країни, ми не питали згоди НАТО. І зрештою так само, він зараз не каже про те, що це рішення має ухвалити Брюссель. Він говорить про Францію і каже, що ми можемо бути до цього готові. І так далі. Механізми є абсолютно різні. А те, що Італія не готова відправити війська, готова відправляти ППО, снаряди і надавати нам підтримку – ну, ми, звичайно, вдячні і на тому, це теж дуже важливо. І тут ніхто не може змусити їх, ці війська, відправляти. Хоча я не виключаю, що кількість країн, які принаймні над цим задумаються, з часом вона збільшиться. Пане Олександре, я вже наводив ось цю цитату радника президента США з нацбезпеки Джейка Салівана. Його цитату наводить Financial Times. Вона звучить приблизно так. Україна буде прагнути здійснити новий контрнаступ 2025 року після отримання військової допомоги від США в розмірі понад 60 мільярдів доларів. Питання не про контрнаступ в 25-му. Питання в тому, такі заяви лунають, тому що всі плани і прогнози на 2024 рік, вони вже якісь залізобетонні стабільні? Ну, я скажу, що на 2024 рік зрозуміло. Це відбити атаки, бути в активній обороні, нанести ворогу максимальні втрати, зупинити просування і бути готовими до перехоплення ініціативи, принаймні на локальному тактичному рівні. Я думаю, що навіть незначні контратаки на тактичному рівні ми будемо бачити вже цього року. Вони будуть, і ці успіхи тактичні так само можуть бути. Що стосується 2025 року, розумієте, що найголовніше? Це горизонти планування, мати можливість планувати. На 2024 теж були певні плани, але півроку було втрачено через, ми розуміємо, голосування пакетів допомоги. Ясна річ, що я розумію, що має на увазі пан Саліван. Він говорить про те, що не все одразу ми отримаємо, немає оцього тумблера, який можна перемкнути, і всі 61 мільярд, чи там, ну, частина із цього пакету, правильніше сказати, буде поставлена в Україні, яка передбачена по зброї. Все одно щось буде поставлено через 3 місяці, щось через 5 місяців надійде там і так далі. І це можна буде акумулювати, в тому числі для певних контрнаступальних дій. Але для того, щоб говорити про контрнаступ, треба мати ясність в кінці цього року, що ми будемо мати і на 25-й рік певну підтримку, яка даватиме нам можливість виходити із відповідним плануванням, забезпечення і розуміння, як далі може ситуація на полі бою розвиватись. А як вам, до речі, заява Девіда Кемерона з приводу дружби України і Британії, поглибленої навіть співпраці і партнерства на майбутні 100 років? Дуже амбітно, дуже важливо. Я думаю, що це фіксує про те, що, ну, знаєте, колись ми все-таки побачимо. У мене є така мрія, щоб колись ми побачили в Криму український прапор, британський, французький, американський, і там з'явилася база цих військ, цих країн, яка гарантуватиме нам безпеку, безпеку Чорноморського регіону і безпеку України. Тому я думаю, ось такі закладення ось таких амбітних планів на сторіччя, воно якраз, в принципі, про те, щоб цей сценарій якомога швидше наблизити. В нас є ще пару хвилин, ми їх, впевнені, використаємо максимально концентровано. Пане Олександре, питання такого плану. Хотів спитати про гнучкість і адаптивність і Росії, і наших західних партнерів. Ну, з одного боку, так, бачимо певні презентації якихось нових видів там озброєння ракет, принаймні, ну,
таких умовних. Водночас там якісь наварювання на танки. З іншого боку, так, я вже цю новину сьогодні озвучував, переукладання США контрактами з тим, щоб напаяти нові сенсори на авіабомби JDAM, бо JLSDB не дуже ефектно собі показали. Можемо ми ось буквально там за півтори хвилини зробити ось такий зріз по гнучкості і адаптивності? Хто кого випереджає? США однозначно Захід випереджає. Справа в тому, я поясню по джейдамах, інших видах. Взагалі в Сполучених Штатах була поширена думка, що ось цей електронний warfare і радіоелектронна боротьба – це взагалі не виклик для них. Вони над цим активно не працювали, це було притаманно більше тут, для України, для Росії, і тому вони не враховували всіх ризиків, які зараз є з розвитками радіоелектронної боротьби. Однак, як продемонстрував випадок і ситуація із «Хаймерсами», коли вони були оновлені, ракети GMLRS, які використовуються до хаймерсів і які, в принципі, вже не такі вразливі для російських РЕБ, це можна робити. Те ж саме стосується джейдамів, я думаю, що зараз це буде вдосконалено. З JLSDB історія дещо складніша. Наскільки зрозуміло, там виявилися проблеми не тільки з РЕБами, вони дещо інші, і там, я розумію, завод буде над цим працювати. Але адаптивність до того, що... І гнучкість до того, що театр воєнних дій носить корективи, які треба швидко виправляти, вона є, звичайно. Пане Олександре, ми дуже вам дякуємо, як завжди, за важливі акценти і розширену інформацію. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, розібрали цілу низку важливих і чутливих тем.